В Одеській облдержадміністрації дали перші оцінки негоді, яка вирувала в регіоні 27 та 28 січня. Сніговий буревій залишив без світла майже 200 населених пунктів. Частина з них була зовсім відірвана від світу через перемети на дорогах. Ну, по цифрам, щоб ви розуміли, проблема така. У нас було повалено 35 опор, а снігові замети були до 4 метрів. Ви розумієте, що це ускладнювало рух. Найбільші ускладнення були на трасі Одеса-Рені. Через негоду у сніговому полоні опинилися 2,5 тисячі людей, яких довелося рятувати на дорогах області. Серед них було чимало дітей. Губернатор зазначив, надзвичайні служби безперервно ліквідували наслідки негоди до 1 лютого. Зараз усі траси державного значення вільні для проїзду.